Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Все чесні, дорогі отці, чесні діякони, дорогі браття-семінаристи, дорогі брати і сестри, тут присутні на молитві, дорога молода, дорогі діточки і дорогі діти, які сьогодні приймають вперше святі таїнства покаяння і причастя, їхні батьки і хресні батьки. Дорогі молільники, які моляться з нами разом через живе телебачення та інші ресурси телекомунікації. Сьогоднішнє Євангеліє, яке нам подає евангелист Матей, говорить про щось дуже важливе. Бо коли цей законовчитель питає про заповідь, він питає про певні дороговкази. На чому стоїть справді весь закон і пророки? На чому стоїть людське життя? Ми добре знаємо, що в нашій державі маємо також певні закони, маємо конституцію, маємо певні інші приписи державні, згідно яких живемо і регулюємо своє життя. Ми також маємо правила дорожнього руху, певні заповіді на дорозі, і коли їх зберігаємо, то справді безпечно пересуваємося. Але маємо також і заповідь Божу. Заповідь любити. І коли закони людські, закони держави чи закони дороги можуть змінюватися, то закон Божий, він є вічний. Тим самим Господь проголошує, що ми були сотворені з любові Бога. І ми є покликані для того, щоб любити в нашому житті. Напевно, кожен з нас відчуває, чим є любов. Коли відчуває її змалечко від своїх батьків, потім відчуває певну закоханість хлопця і дівчини, потім переживає її в подружжі, потім любить своїх дітей і своїх внуків. Але це є та любов на людському рівні. Але Христос говорить нам про щось більше. Він каже любити Бога всім своїм серцем, всією своєю душею, всім своїм розумом, а ближнього свого, як самого себе. Дуже цікаво говорить євангелист Іван в посланні, в своєму першому посланні, каже, хто каже, що любить Бога, а не любить ближнього, той неправдомовець. Бо як може любити ближнього, Бога, якого не бачить, а ближнього, якого бачить, не любити. Напевно, сьогодні думаємо, а чим же ж та любов є? Любов людини до Бога. На чому вона базується? Якою вона є? Бо любов – це взагалі стосунок двох осіб. Це не є щось абстрактне, але це є певні відносини, які є між двома. І коли ми говоримо про любов людини до Бога, то один з сучасних богословів розділяє людську любов на кілька певних категорій. І каже, що є любов натовпу. Він це порівнює до біблійних історій, коли за Ісусом йшло багато людей. Вони слухали Його науки, але потім розходилися. Слова Ісуса зачіпали їхнє життя, але все ж таки вони верталися до свого звичайного способу життя. Він говорить про іншу групу 5000 людей, яких нагодував Ісус хлібом і рибою. Каже, це є ті люди, які мають вже певний інтерес до Бога, бо вони користаються певних Божих ласк, відчувають їх, і вони би трохи ближчими до Бога. Але це є все ж таки певний споживацький спосіб відносин до Бога, коли просто ми щось просимо в Нього і отримуємо. Він говорить про ще одну категорію людей – це є 72 учні. Це вже досить мале число людей, які є навколо Ісуса, які отримують Його науку і несе її в світ. І Він говорить це про таких людей, які є в своєму щоденному житті, також беруть з собою Ісуса в місце своєї праці, в своєму житті, виховують своїх дітей тим самим способом. Також цей богослов говорить про 20 апостолів, як ті, що завжди є з Ісусом, які з Ним були від початку, аж до Тайної вечері, і були від Воскресіння і до Його Вознесіння.
Це ті, що найбільше, найближче знали Його, пізнавали Його. Але Він йде далі, каже, але було ще троє. Був Петро, Яків і Іван, які були з Ісусом в найбільш таких важливих моментах. На горі Тавор під час преображення, каже, коли Він оздоровляв, воскрешав дочку Яїра, та в інших моментах, коли брав лише трьох з собою. І навіть тоді, коли молився в Оливному городі перед своїми страстями. А далі говорить про ще одного. Одного, який залишився з цього всього великого натовпу. Про євангелиста і апостола Івана, який був з Ісусом навіть під хрестом. І саме через це своє витривання в цих відносинах з Ісусом, з любові до Нього, він також називав себе любленим учнем Ісуса. Бо він досвідчив Божу любов, досвідчив Його в своєму житті. І завдяки тій любові міг бути близько Христа. В час смерті, в час поразки, в час зневаги він залишився з ним вірним. Тим самим Христос показує, що любов, вона не є лише певним вигідним моментом. Коли нам є добре разом, тоді ми любимо. Але коли приходять труднощі, ми залишаємо одні одних. Дуже важливе питання сьогодні для нас, коли говоримо про любов. Чи ми хочемо, щоб нас любили, чи ми хочемо любити інших? Бо коли ми хочемо, щоб любили нас, в тому моменті співпадає, що нас люблять, але не завжди. Тоді не раз ми цю любов хочемо заслужити, заробити, навіть купити різними подарунками чи грошима. А деколи вживаємо нашої влади, яку маємо над своїми підлеглими, щоб ви нас любили, бо ми є їхніми керівниками. Але це часто спровоковує не любов, а спровоковує лише страх. Страх перед тим, хто є сильнішим. Натомість любов, яка хоче когось любити, це і любов на зразок Божої любові. І тільки тоді, коли ми виходимо поза себе, бо любов – це є вийти поза себе, залишити своє «я» в стороні, коли центр уваги змінюється з мого «я» на чиюсь іншу особу, тоді ми виходимо поза себе і тим самим любимо когось іншого. Це тоді називається любов'ю. І таких прикладів Ісус Христос давав дуже багато. Один з них є дуже славна притча про милосердного самарянина, який, будучи чужинцем, відклав всі свої справи, віддав свої кошти для того, щоб полікувати цього пораненого, побитого чоловіка. І коли він говорив до юнака, який питав його, хто ж є мій ближній, каже, йди, роби так само. Тим самим заохочуючи нас також любити тих, хто нам навіть нам не є рідний, а є просто випадковий на нашій життєвій стежині. Коли ми говоримо про любов Бога, то євангеліст Іван дуже влучно говорить, кажучи, той, хто любить Бога, той має виконувати Його заповіді. А заповіді, каже, Його є неважкі. Кожен з нас знає заповіді Божі. І не раз перед тим, як сповідаємося, робимо собі іспит сумління, проти якої заповіді ми зрішили. Напевно, скажемо, все ж таки вони є не раз трохи важкі. Але для тих, хто любить Бога, вони справді є легкими. Тому що вони відображають цю Божу любов. Бо вони і побудовані на Божій любові до нас. Для того, щоб справді ми жили достойним християнським життям. Коли ми говоримо про цю любов Бога і людини, то напевно собі думаємо, як ми можемо разом любити і Бога, і людину. Напевно собі не уявляємо, щоб чоловік і жінка любили двох жінок, двох чоловіків, когось двох. Бо тоді буде певна суперечка. Але насправді Господь показує, що саме в любові людини до Бога і до ближнього відкривається повнота любові. Він не є ревнивий любові лише до себе. Але Господь каже, що ми маємо саме дорогу любові до Бога прокладати через дорогу любові ближнього. Тому маємо справді глянути навколо себе. Щоб ми побачили в наших ближніх так само Бога. Бо те, що ми чуємо в м'ясопусну неділю,
в притчі про страшний суд, де Христос каже: «Ви мені дали їсти, нагодували, дали мені пити, одягнули мене». Каже: «Те, що ви зробили найменшому, це ви мені зробили». Тому сьогодні, коли ми хочемо справді відповісти на Божу любов, ми тоді маємо любити нашого ближнього, як самого себе. Наша любов, вона має певний фундамент. Ми не маємо її просто самі даємо любов комусь. Нашу любов ми черпаємо з Божої любові. Тільки перебуваючи в Бозі, ми можемо правдиво любити. Бо інакше це буде певне почуття, певні емоції, але вони не будуть довготривалими. Тільки тоді, коли ми пізнаємо повноту Божої любові, коли ми відчуваємо, що Бог нас любить, ми тоді є повні цієї любові, готові її проливати на інших людей. Але як ми знаємо, що Бог нас любить? З чого ми це пізнаємо? І знову ж з Божого Слова, коли знаємо, що Бог Отець віддав свого єдинородного Сина для того, щоб ми жили. Христос взяв всі наші гріхи на себе і потерпів за нас, грішників, смерть для того, щоб ми мали життя вічне, для того, щоб ми не були засуджені на цю смерть. І саме сьогодні, коли ми маємо в нашому храмі гарне свято, коли маємо дітей, які приступають вперше до святого таїнства, покаяння і сповіді, вони досвідчують цей найбільший урок Божої любові. Бо, напевно, цілий рік вони готувалися до цього дня. Вони пройшли багато уроків, починаючи від сотворення світу, закінчуючи воскресінням. Але сьогоднішній день буде особливим уроком для вас. Тому що сьогодні ви приймете до свого серця найсвятіше. Приймете тіло і кров Ісуса Христа. Напевно, їхній зовнішній вигляд, цей білий святковий одяг, показує стан їхньої душі, чистої, бездоганної, яка готова цю Божу любов прийняти в себе, щоб далі йти в світ і любити інших людей. І це для нас, дорослих, так само певний заклик, певне заохочення, що ми, дивлячись на цих дітей, хотіли бути як діти, хотіли бути чистими, бездоганними, без гріха. Тому сьогодні також і ми приходимо до Ісуса, приймаємо ці святі таїнства, будьмо як ті діти, з чистим серцем, чистою душею, щоб ми могли цю Божу любов прийняти в себе і її дарувати для інших людей. Нехай сьогоднішній день, який можемо назвати День любові, День заповіді любові, спонукає нас глянути на своє життя по-новому. Наскільки я люблю зараз, наскільки я справді можу говорити, що я є той, хто чи та, хто досвідчив Божу любов, наскільки я є той чи та, який готовий давати свою любов іншим безкорисливо, не вимагаючи нічого взамін. Напевно, бракує нам цієї сили любити в повноті. Але сьогодні так само просимо в цього Ісуса Христа на цій літургії, щоб дав нам силу. Силу йти не раз на свій хрест, віддати своє життя за когось іншого, для того, щоб ця Божа любов в нашому житті засіяла. А коли ми будемо разом з Богом, будемо любити, будемо щасливі, бо тільки тоді виконаємо це Боже покликання до любові. Хай Господь дарує нам серце повне любові, забирає в нас ці паростки егоїзму, паростки життя для себе, але розвертає нас справді нашим обличчям, нашим поглядом, підносить нас до Бога і до ближнього. Нехай ця Божа заповідь любити Бога і ближнього буде для нас дороговказом, для того, щоб наше життя не зійшло на манівці, але щоб воно було повне змісту і наповнення. Щоб ми, смакуючи його, могли жити як достойні діти Христові. Просімо сьогодні цього на цій святій літургії. Амінь.